Головну штучну ялинку Дніпра запалили 22 грудня на площі Героїв Майдану. Святкове дерево – друге за висотою в Україні. Його довжина – 26 метрів. Кількість іграшок і вартість монтажу такі ж, як і минулого року. А от гірлянд на деревах вздовж проспекту побільшало. Усього намотали 14 кілометрів. Кожен рік ми приобретаємо для праздничного настроєння наших жителів дополнительні гірлянди. Ми стараємося освітити весь цю центральну частину міста, щоб праздник максимально розпространився. І ще один символ нового року у Дніпрі – велика ковзанка просто неба. Кататися можна на власних ковзанах або взяти їх в оренду на місці. Ковзанка працюватиме аж до березня. Унікальність катка в тому, що він може працювати навіть при плюсовій температурі. Тут використовується найсучасніша європейська, не тільки світова технологія по устройству покриття непосередньо льодового. Враженнями діляться перші відвідувачі. Ну, це не професіональний лід, але з учетом того, що в Дніпрі під відкритим небом у нас взагалі ніколи не було, і в центрі, і безплатно, це, звісно, замечательно, просто замечательно. Завтра обов'язково з дочкою прийду. Це дуже приємно, що в нашому місті така ковзанка. І ми дуже дякуємо, що наші діти мають право так відпочивати на зимні свята. Для присутніх на святі виступив гурт «Скрябін». Новорічне містечко із сценою та фудкортом працюватиме до 8 січня. Георгій Марков, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.